Загорелая украинка. Пінаповская украиночка. Не, ну красиво, правда, очень красиво. Підтримує вітчизняного виробника. Маша Фокіна обирає дизайнерську вишиванку, аби вигулювати її пляжами Майами. Скучаю більше за своєю сім'єю, ніж на самом деле по Києву, тому що последнее время как-то Киев очень грустен. Ну, мне грустно, что происходит в стране, поскольку я непосредственно из политической семьи, то я очень слежу за этим. Онучка экс-прем'єр-міністра України Вітольда Фокіна намагалася побудувати кар'єру співачки. Та хліб артистки виявився нелегким. Тепер представниця української золотої молоді ганяє гайвеями Майами. В Майами тяжело заработать. Там тільки ти можеш спускати, а потім, коли ти розумієш, що пора закінчувати спусканням, то приїжджаєш, все, работаєш і обратно.